Шаховому турніру «Дружба» 20 років. Ювілейний турнір розпочався 19 липня на базі міського шахового клубу «Чигоринець». Позмагатися за перемогу до Слов'янська приїхали 72 учасники з 3 областей України. Це турнір на протяжении 20 лет собирал лучших шахматистов многих областей. Ну, например, 20 лет назад нашими гостями были Ленинград, Москва, Киев, Одесса, Харьков. Сейчас у нас несколько скромнее. Сейчас представители только 3 областей. Это Донецкая, Харківська і Хмельницька. Віктор Тесленко – суддя національної категорії. Його досвід підказує, що подібні різновікові турніри є необхідними для становлення молодших гравців. В турнірі «Дружба» беруть участь шахисти від 6 років. Найстаршому спортсмену Володимиру Івановичу Ткаченку – 82 роки. Він неодноразовий чемпіон Артемівська. Щоб були опитні, взрослі шахматисти передали опит нашим юним шахматистам, передали свій огромний опит и свои знания. Здесь действительно собрались самые сильные и опытные шахматисты 3 областей. В их числе один мастер спорта, 14 кандидатов мастера и более 20 шахматистов первого разряда с кандидатскими баллами. Одним із перших закінчили свій поєдинок Сашко та Максим. Олександр – шахист зі стажем, проте в такому турнірі брав участь вперше і програв молодшому супернику. А для Максима цей перший великий турнір розпочався з перемоги. В таких соревнованиях участвую вперше, і для мене було дуже тяжко грати з суперником, який младше мене. Це оказує определенне давлення. Ну, так вийшло, що не вдалося побідити сьогодні. А з ким ти грав? З взрослим? Так. Да. І ти виграв? Так. Да. И как ты себя чувствуешь? Хорошо. А если придется играть совсем с дедушкой? Будешь играть в полную силу? Да. Сам шаховий турнір «Дружба» триватиме 5 днів. Результати змагань оголосять 23 липня. Переможців нагородять грошовими та цінними призами від спонсорів.